Цього разу сесія мала відбутися в клубі, адже, як показала практика останніх зібрань, бажаючих відвідати збори багато. Однак це не стосується депутатів, які вкотре проігнорували свої зобов'язання перед громадою. На сесію зареєструвалося лише 7 депутатів, що не дає нам право розпочинати сесію, так як не є кворума. Зібралося вже дуже багато матеріалів, дуже багато заяв від населення, від людей на села, які не можуть не зареєструвати собі земельні ділянки, не ввести в експлуатацію будинки. Щодо причин такого небажання відвідувати сесію, то вони не цілком зрозумілі. Однак складається враження, що відсутність депутатів пов'язана з питанням про виділення землі під будівництво реабілітаційного центру для дітей з неврологічними захворюваннями. Нагадаємо, депутати у свій час проголосували за надання дозволу підприємцеві для проведення геодезії, геологічної експертизи і виготовлення проекту. Однак невдовзі громада села виступила проти спорудження комплексу. Рішення сесії по чому? По яких? Про що ми зараз говоримо? По хаті. Я говорив з вами про ваші дії по лазам тоді, коли це говорилося, що люди до мене приходять. Є рішення сесії. Але що заважає депутатам прийти і проголосувати проти – питання. Тим більше, що невдовзі перед селом постане ще один серйозний вибір щодо утворення об'єднаної територіальної громади. Визницька громада, в принципі, на сьогоднішній день самодостатня, тобто може жити, але не розвиватися. Кольчинська може жити ідеально, щоб не об'єднувалися. Я назву деякі цифри. Різниця зараз і при об'єднаній громаді. Перше, ми у 17-му році Кольчинська селищна рада, якби вона була об'єднана, лише ПНФО мали би 6 мільйонів 440 тисяч. Визницька – 838 тисяч. Однак, якщо депутати і надалі будуть так виконувати свої обов'язки перед громадою, незрозуміло, чи вдасться досягти рішення із цього питання.